Тернопільські митники працюватимуть за новою концепцією. За теорією «Чистий бізнес, чесні податки», яку прийняли 5 жовтня 2012-го, підприємців чекають суттєві зміни в митному оформленні. Попередню концепцію реформування діяльності митних органів обличчям до людей прийняли 2 роки тому. Ця концепція розрахована до 2015 року. Ми хотіли б відзвітувати громадськості, ми хочемо відзвітувати підприємцям про те, що зроблено за цей період часу, фактично за 2,5 роки роботи Державної митної служби, саме в реалізації концепції обличчям до людей, і накреслити ті основні питання, які зараз будуть стосуватися нової презентованої концепції – це чистий бізнес, чесні податки. Основні положення концепції «Чистий бізнес, чесні податки» тернопільські митники обговорили з підприємцями та партнерами по співпраці.